Доброго ранку, 7.30, служба новин Суспільного мовника «Поділля-центр» розпочинає інформаційний день. Сьогодні п'ятниця, 31 травня, в студії ведуча Світлана Поробок. Трьох водіїв з ознаками алкогольного сп'яніння вночі в обласному центрі виявили патрульні поліцейські. Інспектор патрульної поліції Людмила Чернилевська повідомляє, минулося без дорожньо-транспортних пригод. Порушені правила дорожнього руху за ніч поліцейські зафіксували 35 випадків. В Хмельницькому за ніч службу 102 викликали 60 разів. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Лідія Ланкевич, народилося 7 дітей – 2 хлопчики та 5 дівчаток. Найбільша вага малюка – 3 кг 950 грамів, найменша – 2 кг 750 грамів. 18 506 випускників загальноосвітніх навчальних закладів цьогоріч у Хмельницькій області, повідомляє заступник директора обласного департаменту освіти і науки Тетяна Дупляк. Серед них випускники 9 класів, їх цього року 11 849, та 11-класників, яких в області 6657. Тетяна Дупляк додає, минулого року кількість випускників складала 18 220. Нагадаю, сьогодні у більшості навчальних закладах області відбудуться заходи, присвячені святу останнього дзвоника. У Красилові на лінійках з приводу закінчення навчального року не виступатимуть чиновники, повідомляє голова Красилівської міської ради Ніла Островська, яка підписала відповідне розпорядження, в якому йдеться, тривалість свята останнього дзвоника в місцевих шкільних закладах освіти не має перевищувати 30 хвилин. А депутатам міської та районної рад, представникам місцевої влади радять утриматися від відвідування шкіл під час свята останнього дзвоника, коли ті не супроводжують на свято своїх дітей. А директорам шкіл громади заборонено надавати слово для виступу народним обранцям, представникам політичних партій та іншим особам, які не мають відношення до освітнього процесу. 170 випускників навчальних закладів міста Хмельницького стали претендентами на отримання золотих та срібних медалей. Про це повідомляє начальник відділу загальної середньої освіти та виховної роботи міського департаменту освіти і науки Наталія Бакалюк. Наразі ми очікуємо в цьому році отримання 135 золотих медалей і більше 35 срібних медалів. Але після закінчення ЗНО сподіваємося, що всі наші випускники підтвердять свої знання та отримають заслужені нагороди. Наталія Бакалюк додає, навчальним закладам під час урочистих подій рекомендовано відмовитися від виступів посадовців. Згідно статті 31 закону про освіту, навчальним закладам міста Хмельницького рекомендовано не залучати до проведення заходів представників політичних партій або політичних діячів, провести урочистості в вигляді останнього дзвоника не більше тривалістю, ніж 40 хвилин. І організувати всі свята більше для дітей, для того, щоб їм було б і цікаво, і змістовно на цих заходах. За словами заступника директора обласного департаменту освіти і науки Тетяни Дупляк, цьогоріч в області випускається 6657 11-класників. Серед них 650 претендентів на медалі. Тетяна Дупляк додає, кількість медалістів може змінитися після результатів ЗНО. Дві срібні нагороди здобули хмельницькі судномоделісти на регіональних змаганнях у Тернополі. Призерами стали Денис Котович і Михайло Кульчицький, повідомляє керівник судномодельного гуртка Хмельницького обласного палацу творчості дітей та юнацтва Юрій Гаркавенко. За його словами, на міжобласний чемпіонат з радіокерованих моделей суден їздили діти до 13 років. Для більшості ці старти були першими в житті. Модель проходить фігурний курс по трикутнику, повинна вона пройти 6 воріт плюс докування, так, щоб не задіти ці воріти. Спеціально звозив 3 наших нових дітей, щоб вони могли навчитися, потренуватися в бойових умовах до чемпіонату України. Юрій Гаркавенко каже, в 20-х числах червня в Житомирській області відбудеться чемпіонат України з судномодельного спорту серед дітей і дорослих, в якому він особисто та його вихованці братимуть участь. Це будуть змагання радіокерованих моделей суден. Клас по радіокерованим моделям копія – це і підводні човни, і самоходні моделі.
і все інше. В Хмельниччині поїде 5 дітей, це 2 дитини з В'ясловоти і 3 від Палацу творчості дітей та юнацтва. І дорослі. Дорослі ми зараз вирішуємо, хто буде їхати. Ефір каналу «Поділля-Центр» продовжить «Твій ранок», а наш наступний інформаційний випуск вийде в ефір о 8-й годині.